Все ж переходимо. Україна цієї ночі переводить стрілки годинників вперед. Верховна Рада так і не спромоглася скасувати перехід на літній час. Скільки ще доведеться крутити стрілки та як підготувати організм до нового режиму – дивіться далі. Зимовий час назавжди поки що скасовується. Покрутити стрілки годинників туди-назад цьогоріч усе-таки доведеться. Та чи треба? Однозначної відповіді немає й досі. Необхідності в цьому немає взагалі ніякої. Я не чув, щоб від цього була якась польза. Ну, мені зручно, тому що, в принципі, все ж налаштовано і на комп'ютері, і в телефоні. Воно все рівно досить швидко адаптується. Якось вже привикла. Дитина маленька, відразу реагує, тобто мені потрібно кожен раз підлаштовувати дитину. Ось це треба дитину раніше, вона раніше встала, раніше лягла. І я надію, що це відмінять. Поки що не визначились і нардепи. Планували швиденько, за тиждень до дня ікс, перехід на літній час скасувати. Та забракло голосів. Часове питання поки що зависло. Та надії ухвалити закон цього року в парламенті не полишають. І навіть пропонують місцевим владам самим вирішувати, коли в регіоні почнеться робочий день. Адже якщо країна залишиться на зимовому часі, як пропонують нардепи, то на сході влітку сонце вставатиме о 3:20, а сідатиме о 7:30 вечора. За відміну переведення годинників і економісти. Та кажуть, робити це треба не поспіхом, адже як мінімум потрібен апгрейд програм. На програмному рівні завлаштовано, що у нас відбувається зміна годинників. Да, в весняний зимовий час. Воно це проводить автоматично. В атомних станціях, на різних об'єктах технологічно складних, якщо там у вас ви не приходите, а годинник перевівся, да, то це може створити технологічну загрозу. А ще раптове скасування могло призвести до транспортного хаосу. Тому експерти пропонують робити це синхронно з Європою. Там же скасовувати планують з осені. Медики ж радять з цим не зволікати, бо впевнені у шкідливості постійних переходів. Збільшується кількість інсультів та інфарктів, гіпертонічних кризів, загострення всіх ендокринологічних проблем, психоневрологічних проблем. Зранку будемо мати аварійність підвищену, перший тиждень мінімум, особливо перші дні, тому що люди будуть невиспані, циркадні ритми будуть збиті. Аби легше адаптуватися, сомнологи радять зміщувати час засинання поступово на 10-15 хвилин, а взагалі спати з 10 до 6. Менше буде ускладнень і при цьому буде вищий імунітет, що також дуже важливо на сьогоднішній день. Імунітет народжується вночі в районі 23:00. А ще радять більше прогулянок на свіжому повітрі, позитивних емоцій та менше кави у другій половині дня. Анна Каменєва, Сергій Єрьоменко, подробиці телеканал «Інтер».